цікаві факти з історії українського гімну. Справжнім всеукраїнським, спочатку національним, а згодом і офіційним гімном України впродовж 19-20 століть стала пісня «Ще не вмерла Україна». Авторами державного гімну України є поет Павло Чубинський та композитор Михайло Вербицький. Історія створення українського гімну починається 1862 року, коли український етнограф, фольклорист і поет Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна». Його першими поклали на музику Микола Лисенко та Кирило Стеценко. Вірш також сподобався Михайлу Вербицькому своїм патріотичним змістом, і він поклав його на музику. Спочатку як солоспів у супроводі гітари, а згодом зробив з неї хорову композицію. Михайло Вербицький – український композитор, хоровий диригент, священник. Писав церковну музику, хоча близькі за духом йому були й світські теми. У його музичному арсеналі – народно-побутові оперети, водевілі, мелодрами. Пісня «Ще не вмерла Україна» вирізняється широтою осмислення історичної долі народу, передбаченням його духовного відродження. Як національний гімн ця пісня була визнана Іваном Франком, Лесою Українкою, українськими громадами за кордоном. Особливо знаковим було саме авторство пісні, адже її створили надніпрянець і галичанин, що знаменувало соборність українських земель. У наш час, як державний гімн України, було затверджено слова першого куплету і приспіву пісні Чубинського «Ще не вмерла Україна» на музику Вербицького. Рукописний текст і ноти цього твору зберігаються в науковій бібліотеці імені Стефаника НАН України. З початку війни гімн України звучав набагато частіше, ніж за всі роки незалежності, і у дуже різному виконанні, починаючи від діточок до бійців. Він об'єднує і надихає українців, і не тільки їх, у цей непростий час. Наразі у Тбілісі біля парламенту Грузії, де збираються учасники нового протесту проти законів про іноземних агентів, лунає гімн України. Я пишаюся тим, що я українка, і що наш гімн – це символ волі і демократії усього світу.